Для наших захисників коштом небайдужих придбали ще одну автівку. Проте на її ремонт треба назбирати понад 9 тисяч гривень. Про це на своїй сторінці у Фейсбук пише Олексій Святенко. Волонтер просить долучатися до збору коштів, адже це не просто машина, а можливість врятувати життя бійцям. Кожна гривня цінна, тому не вагайтеся, допомагайте Збройним силам України. Реквізити та контакти волонтера бачите на екрані.